Понад 300 учнів зі шкіл Києва взяли участь в військово-патріотичному заході, організованому прикордонниками «Я – патріот України». Чекаючи гостей, прикордонники окремої комендатури охорони і забезпечення обладнали показові стенди, на яких виставили різні види сучасного озброєння, яке застосовується охоронцями рубежу, аби майбутні захисники нашої держави змогли не лише побачити, а й потримати в своїх руках сучасну зброю – автомати, снайперську гвинтівку, пістолети. Захід, який проводить Державна прикордонна служба, є вже традиційний, проводиться не вперше і… Він є важливим як для наших військовослужбовців, так і для дітей, і в першу чергу для дітей, яких ми запрошуємо. Це і професійна орієнтація, це і національно-патріотичне виховання, це і можливість пожити, відчути, що таке прикордонна служба. Нехай хто-небудь спробує заперечити, що школярам, юнакам та й дівчатам не цікаво посидіти в бронетранспортері, відчути себе охоронцем кордону за кермом в судоходах квадроцикла, або ж приміряти справжній бронежилет та каску. Бронежилети, каски, все інше, тому що діти можуть це все одягти, приміряти, зрозуміти, як це, що це, як воно виглядає, чи тяжко це, чи важко це. Цього разу на військово-патріотичний захід «Я – патріот України» прикордонники запросили в гості відомого стронгмена, майстра спорту України Віталія Міхеєва, який продемонстрував школярам свою силу, сунувши з місця 11-тонну вантажівку. Кожна дитина, народжуючись в державі, вже починає бути потихеньку патріотом, вливатися в якесь патріотичне виховання, любов до батьківщини. І отут дається дитині вибір, хоче вона стати прикордонником на захист своєї рідної держави чи ні. Для того, щоб стати справжнім патріотом, здатним захистити і себе, і свою родину, свою батьківщину, треба бути фізично підготовленим. Отож, для майбутніх прикордонників військові організували широку програму спортивних змагань, в якій передбачені різні комплексні вправи для юнаків та дівчат. Ну і, звісно, як можна представити прикордонну службу, не демонструючи роботу кінологів зі своїми чотирилапими помічниками? Тут, як кажуть, коментарі зайві. Не втече, це правопорушне, не втече! Військово-патріотичний захід «Я – патріот України», який відбувся на теренах прикордонної частини за участю школярів і прикордонників, це продовження неформальної довгострокової дружби дорослих і молодих патріотів нашої держави. Вони бачать, чим займаються прикордонники. Відповідно, в них формується уявлення, позитивне уявлення, яке дійсно є, охоронця своєї країни, батьківщини. Що в контексті національно-патріотичного виховання, яке сьогодні є надзвичайно важливим, є і важливим для нас.